Чорноморський яхт-клуб в Одесі відсвяткував своє 146-річчя. На честь цього там відкрили скульптуру, копію древньогрецького якорю та провели святкову регату. Журналісти Суспільного побували на заході та поспілкувалися із яхтсменами. Подробиці далі. Чорноморський яхт-клуб був заснований у 1875 році. Його керівник Альберт Кабаков розповів, що наразі клуб налічує близько тисячі членів, які виходять у море на 100 яхтах. Здебільшого це жителі Одеси та області. Втім, є команди з Києва та інших українських міст. Частина із них зібралися, аби взяти участь у регаті, присвяченій річниці яхт-клубу. Сьогодні ми думаємо, що будуть ганятися крейсерських яхт десь порядка 30. 12 яхт – це спортивні. Плату 25, фіни 6-7, дітей буде около 50 чоловік. В общій сложності під 100 яхт виніс. Маршрути різні для кожного класу яхт. Крейсерські яхти пойдуть по великому маршруту на дальній фонтан, потім в морі буде розділення і назад, десь 35 миль гонка. Спортивні яхти плату 25 СБ-20, фін будуть йти по наветрено-підветреній дистанції, а одеські класи окремо будуть стояти дистанції. У перегонах взяли участь яхтсмени різного віку та досвідченості. Наймолодшим учасникам по 12-14 років. Нещодавно вони представляли Україну на всесвітніх перегонях у класі «Оптиміст» в Італії. Я зайняла там 19-те місце, було 60 стран, від кожного 5 чоловік, там 300 чоловік, в общем, где-то було. Це проходило на озері Гарда, в місті Ріве-дель-Гарда. Було дуже багато гоночних днів, тому постоянно був, іноді був якийсь мандраж, іноді получалось, і ти радувався, іноді розстраивался, тому що постійно мінялись ситуації, і треба було приймати рішення. Василь Фартюк 50 років ходить під вітрилами. Він має почесне звання командора Чорноморського яхт-клубу. Чоловік змінив декілька яхт. Останні 20 років керує крейсерською яхтою «Аріель». На цій яхті ходили і в Болгарію, і в Грецію, і ганялись вокруг острова Зміїного. В цьому році ми остров Зміїний гонку повторимо. І на цій яхті мені вдавалося виграти кубок острова Зміїного. Ну, в 2012 році ми виграли чемпіонат України. На причалі яхт-клубу урочисто відкрили скульптуру, копію якорю древньогрецького вітрильника, який близько 2000 років тому затонув біля острова Зміїний. Оригінал цього якорю 10 років тому знайшли дайвери. Він лежав на дні поряд із старовинним торгівельним вітрильником, на якому транспортували партію амфор із вином та маслом. Рядом з судном оказались останки якоря під піском, чудом сохранившиеся, тому що це дерево, воно дуже швидко в чорноморських условиях розлагається і погибає. Він був тяжкий, ліг на ґрунт, усипали його піском, і от під метровим слоєм піска оказався чудесний от такий от як. Його злігли, розкопали, підняли те, що залишилось, зробили чертеж на основі останків, і по цим чертежам ребята яхтсмени зготовили його точну копію. Він, ну, взагалі, в оригіналі він весив дійсно дуже багато, тому що центральна балка должна була, это опалубка деревянная, она должна была залита свинцом для утяжеления, чтобы он его тянул, и лапа, и лемех хорошо цеплялся. А вообще немножко за 200 килограмм. Тут ушло 0,25 куба дуба с копейками, поэтому больше 200 килограмм, 220 где-то, весит вся вот эта конструкция. Через те, що не було вітру, старт перегонів перенесли на 5 годин. За результатами гонок виявили 7 переможців. Ними стали капітан Альберт Кабаков у групі «Оркей», Юрій Голубів, група «Оркбі», Олександр Степанов у групі «Орксі». Також перше місце у дивізіоні без гандикапу посіли Анастасія Колісниченко, Катерина Драгун, Валентин Клементьєв та Сергій Євченко. Ксенія Дружиніна, Микола Яковенко, Іван Хворостян. Новини на Суспільному. Одеса.